Матч між цими ж суперниками у першому колі завершився в нічию, причому Брянка відігралась на останніх хвилинах. Мабуть, бажання взяти реванш вкупі з теперішнім турнірним завданням перемагати в кожному матчі простимулювало краснолуцьких футболістів до надзвичайно активних дій з перших хвилин гри. Суперники не встигали за гравцями «Шахтаря» і лише за допомогою «Фортуни» не пропустили швидкий гол. Втім, поступово гостям з Брянки вдалося відсунути гру від власних воріт. Лише наприкінці першого тайму краснолучани знову налагодили гострі атаки. І одна з них все ж таки розрізала захист супротивника. Автор голу – Олексій Бойко, чудовий пас на рахунку Євгена Чальцева. Ті ж дійові особи взяли участь і в наступному голі нашої команди – на початку другого тайму. Бойко не зміг переграти воротаря віч-навіч, а от друга хвиля атаки в обличчі Чальцева була результативною. За хвилину до другого голу на полі відбувся ще один цікавий момент. Знову пробивав Бойко і м'яч, як здалось багатьом, побував в воротах. Але арбітр гол не зафіксував. Господарі поля за підтримки великої кількості вболівальників продовжили домінувати на полі. На тлі ігрової переваги «Шахтаря» пенальті у його ж ворота був нелогічним, але справедливим – гра рукою. Брянка скоротила рахунок за 15 хвилин до кінця матчу і забезпечила йому нервовий фінал. Краснолучани продовжили створювати моменти у воріт гостей. Але, відчуваючи велику вартість однієї помилки в захисті, дуже хвилювались, коли суперник атакував сам. Врешті-решт «Шахтар» зберіг переможний рахунок 2-1. Силом ребята сыграли, здорово все выполнили, тактические указания. За счет ветерана, за счет молодости связали игру, связали и показали, что мы сильная команда, достойна побороться за финальную часть. Взагалі 14-й тур першості приніс добрі новини з Перевальську, де місцевий «Шахтар» поступився лідеру «Спартаку» 1-5. До того ж програло і «Торнадо». Ці результати допомогли краснолучанам піднятися на друге місце. Але вже наступного туру, 11 вересня, наша команда і сама зіграє зі «Спартаком», ще й на його полі. Від результату цього матчу залежить дуже багато, бо конкуренти за друге місце і вихід півфінал будуть чекати лише на втрату очок. Олександр Ковальчук для новин телеканалу «Луч».